Доброго ранку, дівчатка. У мене ранок вихідного неділі і вирішила отак з вами привітатися. Вже я наготувала їжі. Сьогодні думала, що його зробити мені. Треба якесь перше. <кій> Якийсь суп приготувати. Думала, думала, захотілося мені типу ухи, але щоб таке наваристіше. Вчора купили хек, то я зварила пшоняний суп. Ну, в нас такого не дуже часто, але в деяких селах зустрічається, що у вуху додають пшоно. То я додала пшоно туди, рибу шматочки хека трішки так піджарила у великій кількості моркви і цибульки. І в кінці, як буде готова картопля з пшеном, додаю туди рибку. <кій> І виходить такий у мене супчик. Ранній ранок то в горлі деренчить ще не проснулася. Хлопці мої поїхали до свекрухи допомагати там їй з дровами. А я вже справилася з кухонними справами, зробила собі кави, бо зранку пила чайок, ніби тиск був. І думаю, зараз включуся з дівчатками, поговорю, щось пов'яжу. Завжди перед в'язанням змазую ручки кремом. У вас є така звичка, щоб вони обов'язково були вимиті перед в'язанням і змащені кремом? Зараз мої фаворити обидва ці креми. Рука тягнеться і до цього, і до цього. Це подарунок валюші з каналу Валентина. Творимо красу. Такий крем. Я, я якось випадково зустріла його в магазині у нас В АТБ. То можна буде купувати дуже достойний. Він не сушить руки, хватає його так надовшенько, не такий, що, знаєте, як намазав і змив. Я дуже прискіплива до кремів для рук, то він довго тримається на руках, дає свої результати і має приємний запах. Ось такий крем і подарунок надійки фірми Зая. Ну, це, це фірма мій фаворит. У мене догляді за обличчя були такі крема. Як закінчиться мій Лореаль, то на перемінку куплю. Купую у мене завжди в арсеналі декілька кремів. Лоріаль обов'язково є оце нічний, є Mary Kay крем і є крем завжди беру зая з ромашкою, здається, чи з календули, мені дуже подобається. І вся лінійка цієї фірми Зая дуже гарна, вона недорога. Ну, як в догляді, якщо брати по кремам для рук по доглядових цінах, то Середня цінова політика ну, якість дуже гарна. Не знаю, де воно виготовляється, бо перший раз я спробувала мені подарували, другий раз з Польщі привезли. Ну, а хто його виробник? Польща. Польща то достойний, дуже крем і великий такий тут об'єм. Теж дуже гарний крема. То тепер, дякую дівчаткам подарункам, я. Запаслася і знайшла заміну собі, бо цей в мене на дні від Фаберлік, то користуюсь тепер цими кремами. Так, ручки привели ми в порядок. Зараз будемо планувати, що будемо, як наш день сьогодні піде. У мене є десь годин-4 спокою йти, тиші без хлопців, то, бо приїдуть, тоді потрібно обідати, будемо ще якісь там справи, уроки. Ну, самі знаєте, як всі вдома дуже і не пов'яжу. Ще й прив'язані до світла. Вимкнули світло вже з самого ранку, то такі справи розплановуємо день по своїм. Зараз приберу і почнемо пров'язання. Так, почнемо пров'язання. Що сьогодні в мене по планах. Дістаємо зіряної торбинки мій процес. Дов'язую шкарпеточки, тут треба трішки дов'язати. Мені це для СП кольоровий рік. Далі. Це по шкарпеточках, так я сказала. Далі в мене в планах ще шкарпеточки, і потрібно мені їх в'язати швиденько. Бо ось такі я в'язала восени шкарпеточки сину. Вони він їх носить Ну, не знімаючи, не, не можна їх дістати з нього. Оце я їх випрала і зразу ще не блокувала нічого. ну Вже я їх не блокую, просто дістала з машинки і показую вам, щоб показати, що з ними сталося. На них з'явилися такі, такі ці ковтунці, які легко обираються руками. Нічого тут страшного немає. Резиночку ця пряжа не тримає зовсім. Перу У пральній машині вони не збігаються, але розтягуються. Розтягуються в процесі носки, після прання не дуже вони приходять у форму. Ще не протерлися, носить він щоденно їх і у взуття, і по квартирі не можна зняти їх, З них такі вони йому гарні. Пряжа Himalaya Comfort Socks, Ось такі шкарпеточки. Я помітила, що вони на нього малуваті, бо якось повзають. Говорю, що вони з тебе сповзають, поміряли ножку виросла нога. Ну, то добре, то все є норма, і що дитина росте. То тепер постало питання в'язати шкарпетки. Я давно вам анонсувала, що буду в'язати. Шкарпетки сину із Alize Superwash Comfort Socks. Буде тут манжетик такою пряжею, щоб як з бутиночок виглядав. І основне полотно буде із такої пряжі. Це якась стукова, замовляла в, інтернет, в інстаграм магазині 75% вовни і 25% поліаміду. Ось така. Пряжа, здається, оце Німеччина виготовляє таку, ну, точно вам не скажу. Ось така пряжа секційного фарбування і буду міксувати і в'язати шкарпеточки. Це в мене такий план, що мені треба перше спершу дов'язати цю шкарпетку. І почати ці. Це такі на сьогодні в мене плани почати. Бо ще в мене вчора спонтанно почався ще один процес. Не думаючи, не гадаючи, почала ще один процес з, з пряжі Alize Superwash Artisan. Колір молочний, дуже гарний, дуже м'якенька пряжа. Особливо ця пасма, цей колір, дуже такий ніжний-ніжний, як меринос. Е, на дотик. Дозволяється машинне прання в 100 грамах 420 метрів. Ну, всі, більшість знайомі вже з цією пряжею. Хотіла сказати вам колір. Ну, тут не зазначено на упаковці, який це. Ну, він не білий, а молочний. Вона є секційного фарбування, ви всі про неї знаєте про цю пряжу. Хоч би не захворіти щось так. Горло першить. І в мене виникла необхідність зв'язати собі шапку. Світла шапка в мене є, акрилова на флісі купована. І мені вона якось, ну знаєте, швиденько білий колір замазується бо від тонального крему і так, застірується перу, пральній машині, не вручну, щоб швиденько висохло. Виникла необхідність шапочки світлі. Думаю, я зв'яжу з такою, щоб мені вела, була тоненька і тепленька. Я в'яжу у дві ниточки Alize Superwash Artisan. І під мод я додала отакий мохер, подарунок моєї в'язальної подруги Оксанки, канал Мої Петельки. Він такий колір теж перлинно молочний якийсь, він і не бежевий. Ну, гарний. Ну, В мікс я боялася, щоб в міксі він не давав такий ефект грязного полотна. І коли я в'язала зразочок в дві ниточки цю і цю, по одній в мене зразочок зв'язаний, зараз не хочу по ньому йти, то вибивався цей мохер з цієї нитки і було таке, знаєте, як грязне. Полотно. Я вирішила не відступати від цієї ідеї. Мохер білий у мене був, ну він такий довговорсний. Дарувала мені Анна Горялова. то я думала, що до лиця, можливо, буде кусати, і вирішила такий, щоб менший пушок був. Просто завдання було цього мохеру ущільнити, щоб не продувалася шапочка. І додати якогось такого легенького пушку. З чим він і справився, цей мохер, оце з такого мікса, я змотала моточок вручну. так, бачите, тут у моточку у вас видно переходи, де є мохер, де ниточка. А у процесі в'язання воно не так помітно, поки що в'яжу лицеву. Резиночка один на один, то не дуже воно помітно. Це вчора, коли вимикали світло, я пров'язала, бо 4 години щось потрібно робити. І світленький процес у мене так вийшов спонтанно придумався. Резиночку тримає гарно, що мені подобається. ну... Оце отаке. Поки, поки що у мене в'язання. Буду в'язати шапку прототип, така, як у мене вже є. В'язала по МК Анастасії Ринашко з ложною косою. Така шапочка зелена. У мене є. Там у мене мікс пряжі Ярнард Мілано. Років три назад я тільки познайомилася з цією пряжою. Пряжа дуже гарна. У мене зв'язана з неї сукня. У кінці відео буде заставочка переход на це відео, і під відео в описі теж я дам посилання на це відео, яка в мене гарно зв'язалася сукня, пряжа достойна, тепла, легенький пушок в неї. І я коли в'язала шапку, після в'язання сукні в мене залишився моточок, і мені було жалко, щоб він лежав. Дуже гарний колір, такий полиновий. І я додала туди в колі, підміксувала алізе кідмохер цей роял у мене був. Такого цві, кольору полину залишечок. І я зміксувала ці дві ниточки і зв'язала шапку. Легенько розпушився цей Мохер, то шапка гарна. Зараз не можу показати, бо вона у мене. Ну, Тільки загрузила прати і зупинилась машинка. Думала встигну її випрати і показати. Ну, ви вже її бачили, хто зі мною давно, то хочу зв'язати таку шапулю собі. Пряжа достойна. Хто думає, яку пряжу взяти, то спробуйте пряжу оцю Алізе. У ярнард. Що я перед цим говорила? З голови вже вилітає. Зараз згадаю, Ярнард Мілано згадала. Думаючи, я вам спочатку так сказала, бо в мене таке буває в голові крутиться одне слово. Ніби ти його виговорив, а коли монтуєш відео, то виявляється, що в тебе синичка Ластівка, Толстянка декабрист, ну. Буває. І що саме смішніше, що воно так якось виходить, ти його не помічаєш, що ти його сказав Уже при монтажі, аби й при монтажі не, не, цей, не додивляєшся, вже коли готове відео. Так думаю, що я вам сказала: не Маріно Роял, хоч ернард. ні, ернард Мілано пряжа така середньої товщини, 50-грамові моточки пухляшики, такі кругленькі, як ярнард джинс. Отакі, отакого плану моточки. Пряжа достойна. Якщо у вас є можливість, і думайте, якою пряжею закупіться, то закупіться. Вона гарної якості, ще не зіпсувалася, то дуже добра. мені сподобалася. В'яжу на чому? В'яжу, тестую пря... э, спиці. Тут у мене вже трохи порвалося, бо треба було мені швидко дістати. Мінтфул, здається, так вони дратуються. У мене номер 3, Тросик 40 см. Ось такі спиці. Сказати, що я задоволена, це нічого не сказати. Дуже-дуже-дуже достойні спиці. Я ще раз переконую, що вони повний аналог спичагу. Хто хоче, спробуйте, вони трішки дешевші, але не набагато. Ну, спиці гарні. В мене тут ниточка у три складення. Кінчик цього, цих спиць гострий, але при в'язанні він не розслаює, не розпушує, не розщеплює, скажімо так, в ниточки і в'язання дуже комфортне, легке спиці, не дуже важкі, не такі важкі, як ні про зінги. У мене є теж 40, вони важчі якісь в руках, ці легші. Ну, і метал такий, і тросик такий. Я ж говорю: повинен аналог спиць Тросик точно такий самий по, по пружності, по, по діаметру, по покриттю, тільки відрізняється від чегу кольором. Колір і щось там на ньому написано спочатку. Оце і все. Так що, кому потрібно, возьміть. Возьміть, я взяла спеціально на пробу. Самі дешевші це в них 40 з тросиком. Я взяла спеціально спробувати, і щоб були мені на шапочки, бо в мене таких на короткому тросику на 40 тільки є китайські. Є аді вкорочені, але мені на них незручно в'язати, бо болять руки. Це звичайні такі. Можливо, вони трішки вкорочені йдуть, можливо, Ну, вони зручні якось, не знаю, дівчатка. Ну, зручно ними, мабуть, це вони вкорочені. От тут написано КНІТПРО на них вигравірований є розмір. То з'єднання тут зручне, ніде нічого не зачіпається. Тут аналогічне і оце з'єднання таке, як у Чіагу. Ну, я б сказала, повинен аналог. Тільки такі вони відрізняються красивим таким трусиком, таким кольоровим. Ну нам же ж, знаєте, все чогось хочеться новенького, все спробувати. Хто хоче, спробуйте. Я задоволена, поки що в мене вистачає спиць, аби мені потрібно було б вибрати спиці, то на даний час я б вибирала б між Chiago і. між оцими. Ну, Мабуть, би вибрала б ці, бо вони трішки дешевші. А як брати не одні спиці, то можна зекономити ще на одну пару. Ось такі, дівчатка, мої, моє включення, ось так поговорила з вами, буду зараз залишати цю шапочку і дов'язувати шкарпетку, мисочок. І треба мені сьогодні ще відзняти відео. Ну, сьогодні, мабуть, не вдасться, бо поки виперу шкарпетку, поки вона висохне по. СП, Кольоровий рік звіт. І вже чекаю з нетерпінням наступного місяця, 1 лютого, щоб дізнатися, який буде колір місяця, щоб знати, що мені починати в'язати. Вже говорила, що в мене будуть шкарпетки у цьому проєкті, то, думаю, можливо, буде колір місяця синім, щоб починати шкарпетки синові. синові. Ну. Якось так, бо мені потрібно їх в'язати. Сьогодні неділя, але ну, там пару днів вже залишилося, то почекаю, поки буду дов'язувати ці відзнімати, поки в мене є просувати шапочку, бо треба мені її теж швиденько хочу встигнути поносити. Є ще в мене процес в'яжу ж ангоровий свій. Чемпер вже самій показую, показую, ніяк не подов'язую, ну Такий у мене темп в'язання, по-іншому я не можу. Я не можу покинути домашні справи, не можу не ходити на роботу, а сидіти і в'язати, то якось так. Мій ритм темп життя поки що такий. Ось вам показую ці спиці. Це в мене чагу, а це екніт про ідентичний в них кінчик. Ідентичний в них оцей тубус, ідентичний тросик, тільки відрізняється по кольору. А так, одні ті самі спиці, які хочеться взяти в руки і ці. І ці. Ось там дівчатка такі плани процеси. Добре, що це в мене такі світленькі процеси, то я їх в'яжу ввечері, коли немає світла. А світло вимикають часто, і, як здумається, це, наприклад, у нас в області, як схотять, так і вимикають. Були такі дні, що за весь день ну, маються на увазі, з 8 ранку до, до 3, поки я була вдома, поки на роботу мені треба було йти. То давали світло тільки двічі по півгодинки. То самі уявляєте, що тут можна встигнути зробити. Квартирі вихолоняє, ну от таке. Ну нічого, це нас не зламає, це нас не, не поборе, ми сильні, ми вистоїмо і переможемо обов'язково в цьому. Так що ось таке маленьке моє включення було сьогоднішнє. Не знаю, чи ще буду сюди додавати чи ні, чи може це буде просто таке маленьке. Маленький в'язальний епізод, бо теж дуже я люблю довгі відео дивитися дівчачі підв'язання. Ну, якось Останнім часом виходить так, що одне відео дивишся тричі, за три заходи або за два дні, бо мало дають світло, і коли вимкнули, то купа справ збирається. Які треба поробити. І буває ще таке, що воду, світло вимкнули, води ще не дали, поки там поробив якісь справи, тут вже дали воду, завантажуєш прання, чи посуд. Ну, тільки всіх <пів> пов'язати, включив вимкнув вимкнув YouTube 20 хвилин і все. Вимикають світло знову на 4 години. Ну, якось так, так що до кого не заходжу. Не дивлюся, то знаєте, я дивлюся тільки частинами, коли додивлюся, тоді напишу коментар. Писати коментар теж у нас виходить так, що немає зв'язку. У мене, як вимикається світло, немає зв'язку зовсім. І зателефонувати проблематично, то писати коментарі теж. Вчора писала-писала, поки світла не було, загрузила відео. І якраз тільки воно почало трішки там продивлятися невеличкі перегляди, вимкнулося світло. Коментарі вже були. Стала відповідати на коментарі, ніби воно і відправило, але потім, уже як вимкнулося світло, дивлюся, що я не відповіла, де воно подівалося все. У відповідях немає. Можливо, дівчаткам подвічі повідповідала. Можливо, дім воно прилетіло а в мене не. Зафіксувалося. Ну, не знаю, якось так, такі наші житейські будні, такі наші в'язальні будні. Якось так, ну то нічого, головне, що вистоїмо. Радує одне, одна дівчатка, що зими вже залишилося один місяць, то вистоїмо. Не вимерзли, думали нас заморити холодом, що без, без світла і без холоду, а ми вистояли, нам залишилось трішки. І далі весна, і будемо рухатися далі. Так от, далі весна, а валя ще ніяк не подов'язує світери з ангори із твіду. Ну, зараз тепер буду налягати, наскільки можливо, у мене це буде виходити, то буду дов'язувати. Не буду починати нічого нового, оскільки Зв'яжу шапочку, бо потрібно, і зв'яжу шкарпетки. Ну, шкарпетки теж мені потрібні синові, бо він ще носитиме їх і буду в'язати якийсь процес для. Ну, Який процес? Шкарпетки, я вже говорила для СП. Кольоровий рік чекаю кольору, щоб знати, чи в мене є такий кольор, чи, можливо, зміксую. А це дуже мені подобається цей метод Helix, що можна туди додавати різні кольори, і, в принципі, знайти невеличкий моточок пряжі, заявленої ВСП і зв'язати резиночку на шкарпетках. І я думаю, що, можливо, так пройде, що такий буде колір, Того, що не хотілося б купувати нової пряжі. Ну, якось так. Замовила пряжу ще, хочу вам сказати. Нову для мене в інтернет-магазині Candy Yarn замовляла. Ну, якось. Я не скажу, що він мій улюблений цей магазин, але рука тягнеться до нього, коли я замовляю до самого першого, бо там все в наявності. Так, там дорожче. ну, Подобається тим, що швидко приходить. Від одного моточка можна замовити великий вибір. Спиці ці я теж замовляла в інтернет-магазині Candy Yard. Не реклама, просто ділюся з вами, що так, як... так от. До чого я вела, дівчатка з голови все вискакує, не зведеш його до кучі, зараз згадаю. Скліроз, річ така цікава. До вечора дізнаєшся багато цікавого. Так? так, згадала. Замовила пряжу шкарпеткову, бачила її давненько, була в них на розпродажі. Я хотіла замовити, але там був тільки неоновий такий салатово-жовтий. І бежевий колір. Я не замовила, бо я хотіла спробувати неоновий рожевий. Мене не відпускає ця думка вже більше місяця, а коли не відпускає, то треба це взяти і зробити. Хочу собі зв'язати тоненький якийсь джемпер чи светр неоново рожевого кольору. Ось такий бзик у мене, так мені захотілося, я шукала пряжу. Цей колір трішки буде схожий на той твідовий. Про це, що у мене, але не такий. Твіду крапочку, він більш кольору фуксії. А то розовий неоновий пряжу замовила. Правда, замовляла вже не по знижці. По знижці вона була 99,90 чи 99, ну при, в, преділах, в рамках 100 гривень. А тут я замовила по 100 з ну, чимось. Пряжа на відділенні потрібно буде піти забрати, піду-завтра заберу, бо чекаю ще посилочку. І покажу вам, не знаю чи в цьому відео, можливо, не в цьому. Не знаю, можливо, я наговорю трішки та і буде маленьке відео. Бо, ну, не вистачає часу дивитися довгі. Більше всього, що це буде маленьким відео, таким в'язальним епізодом, розмовним, а про пряжу вже буде в наступному включенні. Замовила 4 моточки, здається, я собі пряжі, бо там е, товщина пряжі метраж такий, як у Warтіisan, 420 і 410, щось. В цих рамках і хочу зв'язати. Ще не знаю який, замовить, замовила, хай буде такий мені яскравенький, тоненький, тепленький джемперок. Бо поки, думаю, дов'яжу ці, то буде діло над цим. Сама себе. Лаю, але ну, ну, не можу я по-другому, Нема в мене часу, як би я не хотіла. Я в'яжу не на марафони, ні на які ні, нікомусь показати, ну якось яке. Таке в мене житейське в'язання таке і є. Не виправдовуюся, просто розказую таке, бо, можливо, хтось думає, що зайди на одне, на друге відео, е, пуста балаканина, а процесів ніяких готових робіт. Ну, виходить, у мене так. Так що, не включатися, не розказувати, не спілкуватися з вами. Я хочу, і хто може мені заборонитися. Ніхто. Є поціновувачі, багатьом дівчаткам подобаються такі відео. Такий мій ритм життя, такий мій темп життя. Поки що так і дякувати Богу, що так, що в'яжу, бо бували такі моменти, що зовсім не в'язалось, ну не хотілося. На мене ось знову таке було найшло. Не хочеться в'язати, не беруться руки. Пров'яжеш той рядочок і все, якась така слабість, і не хочеться. Думаю, мабуть, потрібно взяти вихідні відв'язання від YouTube, але думаю, я потім, якщо я розслаблюся, якщо я перестану знімати, я тоді вже, мабуть, не повернуся, а не хочеться залишати так, просто роки моєї роботи, два роки щоденної праці це така робота щоденна. В'яжеш, думаєш, що зняти, змонтувати. Такі наші блогерські будні, то не хочеться якось кидати. Можливо, воно все наладиться, все буде так, як потрібно. Наш психоемоційний стан, наші відключення, оці, щоб мали змогу дивитися вчасно, щоб відео не просідало, бо зачасто так трапляється, що тільки завантажив відео. Вимкнулося світло, і воно, якщо в перші хвилини відео, першу годину, малі перегляди, то YouTube вже його більш не рекомендує. Воно просідає і останнім часом такі перегляди, то я вважаю, що це. За того, що вимикають світло. А взагару ж завантажую тільки тоді, коли є час, бо дуже часто таке буває, що вмикаєш на завантаження і вимикається світло. І те відео 4-5 годин висить до половини завантажено, тоді воно знову починається завантажуватись, а воно вже в YouTube рахується, що воно пішло в роботу, і воно пише що 5 годин після завантаження, хоча відео тільки завантажилося. Ну, якось такі. Палки в колеса нам е, влаштовує YouTube. Ну то нічого. Прорвемося. Головне, щоб було у нас мир, тепло, світло, вода, щоб наші хлопці верталися здоровими, щоб ми не піддавалися на всі плітки, на всю дезінформацію, яка є зараз в інтернеті, коли випускають, скільки ж багато є блогерів. Російських, які говорять, ну, як російських, вони ставленки Кремля, і їх вони куплені, і вони розказують неправдиву інформацію, щоб наш дух послабити, розказують, що все погано, що, що там захватили, чи про цю, про Америку, про НАТО. Ну, всі ви це знаєте, ми вже давно цього не дивимося. Бо чого я говорю, бо мені було таке спочатку а, тільки почалась повномасштабна війна. Якось стало мені а, прямо під мої відео, пишеться коментар. Зайдіть на канал такий-такий, та, такий, то там ви узнаєте всю правду про А перші дні ж не знаєш, де хто що про реальні дані. Я як заходжу туди, там сказано було мені, що Ще в коментарі, що це ваш земляк, він із Сум, назвали ім'я ім прізвище. Говорити не буду, щоб люди не йшли, не дивилися, бо я не знаю, мабуть, я вже і заблокували щось, я, до речі, не бачу його давненько. Ну, Думаю, люди почали масово скаржитися, бо я й скаржилася. Теж неправдию інформацію. І його, наскільки це потужна в них армія така, оця. Інформаційна це відео вони підхвачували в різних відео його свої російські блогери в своїх відео робили вставочки на ці, що ось ось захватили те, у Київ взяли вже ось на підступах до Одеси, Харків взяли. Оце такі через 5 минут, 5 минут назад взяли це. Люди приходять, у людей паніка, бо не знаєш, не чуєш і не бачиш, а вони дезорієнтовують. І тоді, дякуючи. У мене підписниця, вона сама українка. Я не знаю, де вона проживає: чи в Росії, чи в Казахстані. Це не скажу. Вона давно, вона мене вже в коментарях я її не бачу. і Не знаю, як там її справи. Я питала, чи у вас все добре, але вона, мабуть, вже місяців три не відповідає. І вона сказала мені, що не дивіться, який каже, він колись давно був у Сумах, цей Юрій. Він вже давно живе в Росії, і це куповані нам нас його каже, ми прекрасно знаємо, що це ставлених Кремля, це йде дезінформація, не дивіться. Мені тоді так полегшило, я перестала це все дивитися. А скільки оця Тетяна Мунтянта теж ставлених Кремля сидить в Ізраїлі, чи де там вона із перших днів теж розказує дезінформацію, що в ну, неї таке на її накал, що. Тут нацики і фашисти, вона на це робить наклон, що таки ж звільняють нас. Ну, в політику не буду. Хочу сказати те, що дуже багато дезінформації. Довіряйте тільки тим джерелам, які ви вірите. Довіряйте те, що ну, всі ж ми знаємо, що наші хлопці там дуже багато знайомих і знаємо інформацію, яка там є, насправді. То довіряйте тільки цьому. і Шукайте інформацію в підтверджених джерелах, бо вже вона розказувала нам багато, вже за три дні її взяли. То тримаємося. Тримаємося, фільтруємо інформацію, яку нам подають, бо дуже зараз такий у нас тяжкий психоемоційний стан. Краще взяти і пов'язати. Не дивіться оцю весь непотріб. Не дивіться те, що вам насаджують, будьте з тверезою головою з ясним розумом. Так що все буде. Всі стверджують, всі ми впевнені, ми переможемо, а що їм залишається. Як думали, заморозять нас а вже за три дні вже в Київ взяли. Бачимо, як взяли. Уже нас заморозили, бачимо, як заморозили. Ще трішки потримаємося, отримаємо зброю, нам, аби тільки більш допомогли партнери, вистоїмо. А наше діло маленьке в'язати. Коли наступає такий процес виходу, то нас рятовує наше в'язання, наша йога. Беремо в руки спиці і в'яжемо. В'яжемо хто, що хоче, хто що може, в кого душа. На, на цей час до чого лежить. І от я вирішила, ну, хочеться мені почати ще один светрик. Ну, почну. Ці я дов'яжу, нікуди від мене не дінуться. І буде ще зима, я впевнена, що буде ще один сезон в нашому житті останньозимовий. Я зношу ще й той яскравий неоноворожевий светрик, І якраз вже на наступний е сезон. Наступний сезон у нас вже буде переможний. Це я впевнена, на наступну зиму ми будемо вже святкувати наступний новий рік всі разом. Всі дівчатка, що в окупації, зараз будуть разом, будемо ми всі вільні на своїй рідній Україні, в'язати далі, так як ми в'язали. На цьому буду закінчувати своє відео. Дякую вам усім, дівчатка, за підтримку, за перегляди, за коментарі, за те, що ви в мене є. Тримаймося, бо ми того варті. Тримаймося, бо ми українки. На нас тримається все. Все, до побачення. З вами була Валентина.